На Проскурівській неподалік центральної ялинки міста танцювали і співали. Святкове дійство організували артисти фольклорного гурту «Ладовиці». Усі разом колядували та щедрували, а молодші ще й козу водили. Дозвольте козі зайти до вас у хату поскакати. Окрім колядок і щедрівок, до уваги поціновувачів фольклору маленькі артисти інсценізували два варіанти водіння кози. Глядачі кажуть, у захваті від побаченого. Тут весело, тут багато танців, спів, везде лунає музика. Тут дуже класно. Мені сподобалось, як грали спектакль. Він дуже був смішний, веселий. Там, де бігала коза, дуже було смішно. Ну і ще мені сподобалось, як вони зараз співають. Ну, це народний спів. Мені сьогодні сподобалось коза, дід, народні співи. Охочих почути обрядових пісень виявилось чимало. Глядачі зауважили, що такий вечір – це гарний спосіб відпочити сім'єю. Сподобалось те, що піднімаються пласти фольклорної музики, фольклорного народного надбання, яке було не ще саме було трошки призабуте. Ну і зараз до цього долучаються наші діти і зрештою долучають і дорослі. Припало до душі саме, що малеча от з дитинства виховується в такому українському стилі, в нашому національному. Саме звернули увагу на керівника, молодець, ця жіночка, яка зуміла зібрати такі старовинні фольклорні, мабуть, і забуті вже людьми, і колядки, і щедрівки. Ми раніше з сім'єю за емоціями від різдвяних свят їздили до Львова. Тепер ми радіємо з того, що можна це отримати в нашому місці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.